В актовій залі Хмельницького НВК номер 2 більше сотні людей. Це виборці депутата Анатолія Собка. Нині він звітує перед жителями мікрорайону Дубове за рік роботи. В активі – відремонтовані дороги, тротуари на вулицях Болбочана і Гречка та оновлена бібліотека. А ще встановили 16 нових лавочок. Загалом таких уже понад 200. Завершили торік і капітальний ремонт вулиці Франка. На 90% з лишнім, що було заплановано в минулому році, управління всі виконали свої зобов'язання. Разом з спільними зусиллями ми намагаємося виправляти такі ситуації. Ніякий депутат нічого не зможе зробити без людей. Завдяки у нас є серйозний актив, люди, яким не байдужим місто, мікрорайон. Ми самі фарбуємо, ремонтуємо лавочки, дитячі майданчики, прибираємо, організуємо суботники. На 32-му виборчому окрузі мешкають майже 9 тисяч хмельничан. Наразі створені 6 ОСББ. Житловий фонд переважно застарілий. Кришу помічна, ну, вхід у під'їзди, бо там були бункери, блоки виложені, все зроблено. Дерева підрізав, всі особливо аварійні такі. Омолажував приємно, його перше, Анатолій Іванович за нас безпокоїться. Торік Анатолій Собко отримав понад 350 звернень від своїх виборців. З них більшість стосувалися надання матеріальної допомоги. Впродовж року жителям мікрорайону також підготували понад 1600 продуктових наборів. Нині вітали найактивніших хмельничан, які допомагають робити Дубове кращим. Хочу подякувати Анатолію Івановичу за те, що він зробив, дійсно зробив великий внесок в нашому мікрорайоні. Особисто біля мого будинку було построєно тренажерний майданчик, де діти мої і не тільки мої займаються. В домі були виділені кошти на покраску також дитячого майданчика. Тобто любе прохання, з яким ми звертаємося до Анатолія Івановича, він дійсно швидко, оперативно реагує і допомагає людям. Нині жителі мікрорайону ініціювали колективне звернення щодо створення нового транспортного маршруту. Щоб він йшов, наприклад, з Купріна по Ранковій і сюди по Франка. І якраз біля школи є така кишеня, заїзд, де зупинку можна зробити. І туди нижче теж є такий заїзд, що можна теж зупинку зробити в одну сторону і в другу. Якщо йде 30-й, то ми йдемо до комендатури звідси, то там вже сісти не можна, тому що вже повністю здачі їдуть і заповнено повністю. Так що ми дуже просимо допомогти нам вирішити це питання. Потрібно звернутися до міського голови, він в обов'язковому порядку надасть доручення начальнику управління транспорту і зв'язку, він обстежить, погодить з усіма відповідними структурами. І я думаю, що якщо обстеження дасть добро, тобто і ДАІ, і Укртрансбезпека, ніхто не буде заперечувати щодо відкриття такого маршруту по таких-то вулицях, то я думаю, що міський голова, напевно, з великим задоволенням піде на зустріч вам і організує такий маршрут. Під час звіту Анатолій Собко визначив пріоритетні напрямки роботи на 2020-й. У титульних списках депутата, зокрема, ремонти доріг. Ремонт вуличної дорожньої мережі вулиця Болбочана – 117 тисяч виділено коштів. Вулиця Гайва – 89 тисяч. Гречко, вулиця Гречко – 303 тисячі. Планують цього року зробити і ремонт прибудинкової території на Франка 55. Тут також збудують новий спортивний майданчик. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.